Добрий день! Це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба. І ми з вами на кухні. Будемо варити вареню, таку, яку я ще ніколи не варила. І не знаю, чи взагалі хто варив. Я в інтернеті не гляділа, брехати не буду. Але мені захотілося зварити такої варені. Це в мене яблука. Засипані були цукром. Вони пустили юшку. От. Я її... Води сюди не ляла, нічого. Це яблука соком своїм. Яблук береться, якщо кілограм яблук, то пів кілограма цукру. Я ж не знаю, ти ж бульками бавився, синочку. Я не знаю, де посліди десь. От. Половина цукру то береться. І тоді я покажу, що я ще сюди буду додавати. Поки мій ставлю варитися. Ставлю на паузу. Ну, а це ми будемо молоти. Через соковижималку пропускати. Бузину. Бузина, бзина, хто там як знає. То Наталка її трохи перемняла, щоб вона краще мені йшла. От. Отак зараз передушу цю бзину, тоді покажу далі. Так, перший раз я перепустила вже через м'ясорубку вижала. І зараз ще раз перетисну той сік. Подивимося, скільки тут ще з нього вийде. Я сюди трошки соку віляла. От. І зараз пережену ще раз. Вже як другий раз пережимається, то вже тільки виходять самі зернятка і сама шкірочка. А це все остальне вижимається вже сюди остальне. Перший раз так воно насухо не віджимаю самих ягід. А другий раз багато краще. І вже виходить густіша юшка сама по собі. Бо вижимає вже все з самих ягід. Воно виходить така юшка. Ну, зараз я пережину все до кінця, тобі покажу далі. Як другий раз перепустила, воно таке сухе-сухе вийшло. Самі зернята, тільки хвостики, які де шкірочки були. От таке все осталося. Ну, це з'їдять кози. А тут вийшла такий густий-густий сік тепер. У мене вийшло майже 2 літри соку з бузини. От десь такого неповний слоїчок. Буде до 2 літрів. От так. Та зараз я все приберу мити, тоді покажу далі, що я роблю. От такий в мене вийшов сік. Це м'якиш. Я думала, що це шкірочки, але це м'якиш такий. Поперерізав через сітку. Шкірочки нема. Такий густий, гарний сік. Дуже темний. Ну, а зараз я покажу, що далі. Так, яблука проварилися, перебиваємо блендером. До однорідності. Таке п'юре в мене вийшло. Перебила я блендером все. Яблука в мене чищені були без шкірочки, через те вони не мають кусочків. Тепер
Виливаю сюди ту юшку. О. І перемішуємо. Дивіться, який гарний колір виходить. Бачите, яка краса. Я як буду варенню варити з самої бузини, я покажу. Я вару і самої бузини варенню, дуже смачна. Ще зараз, ще треба буде, мабуть, завтра. Ще одне варення зварити. Інакше трошки, не з бузиною. Чим-небудь з бузиною. Но запах неймовірний. Мені дуже подобається, як бузина пахне. Вона дуже має смачний, приємний запах. Бачите таке? І тепер ставимо варитися, десь має кипіти з півгодини. Тоді подивимося далі. Так. Отак воно вже почало загустати. Я ще додала пів літри цукру. Подивилася, трошки замало було на ті яблука. Ну, у мене яблук було 4 кілограми. Я яблука важила. От. А цукор, який дала на око, я не важила. Я взяла по пропорції, подивилася на яблука, скільки взяла половину цукру стільки. От. Ну і считати 2 літри віляла соку того бузини. І доляла, та, і досипала я ще пів літри цукру, бо дивлюся, що воно трошки не таке. Ну таке ароматне виходить. Так гарно пахне. От, зараз воно ще повариться з півгодинки. Те, господи, з півгодинки. Ще минут 5, бо то півгодини воно кипіло. Рівно півгодини. Я всипала цукор, зараз воно трошки перекипить. І буду закручувати. От таке варення в мене виходить, бачите? Дуже гарне, гарної консистенції. Зараз буду, поставлю, хай перевариться, тоді будемо закручувати. Так, наляла я 1,5-літровий слоїк. І закручую. Один. Слоїки в мене стерилізовані. Зараз налю другий, покажу далі. Так, ще один слоїк 1,5-літровий. Поволі тільки лампи мені не вкинь. Бачите, яке темне-темне варення виходить. Дуже гарне. Варення супер. На смак безподобне, я вам кажу. Хто має можливість, попробуйте зварити. Хоч пів літри. І попробуйте, яке воно смачне. Дуже. То вже третій слоїк. Ну, думаю, ще ж буде четвертий. Так, одного півлітрового закрила і зараз ще один закрию. Бо подивилася, що не буде 1,5 літри, то я взяла два півлітрових. І ще там трошечки осталося в мищинці. Мищинку зараз викину, щоб показати, яке воно вийшло у мищині. Ну, не дзенькай. Вийшло у нас, так, 3, 4,5, 5, 5,5 літрів варення. Варення ще дуже, пече миска, гаряче, ну бачите, яке воно? Воно застигне, буде файне, густе. Якщо комусь сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання, всім вам з радістю відповім. От, от таке воно, на смак безподобне. Маю сумнів, що хтось вгадає, що то варення. Ароматне, смачне. Так що готуйте. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.